Український чемпіон світу із боксу Денис Берінчик готується до свого першого захисту титулу WBO International у легкій вазі. На пояс нашого боксера претендує японець Ніхіто Аракава. Сьогодні суперники вперше зустрілися на відкритому тренуванні. Вже після нього Берінчик поспілкувався із журналістами, запевнив у своїй перемозі, закликав вболівальників підтримати його та вже традиційно пообіцяв епатажний вихід на ринг. Я нагадаю, бій відбудеться у суботу у столичному палаці спорту. Переглянути поєдинок можна на телеканалі «Інтер». Початок у 22:30. Тот бокс, який я демонструю, він подобається багатьом. Суперник непростий, левша. Буде йти постійно вперед, давити мене постійно. Я думаю, що він приїхав не за чеком, а він приїхав повоювати. Всю дистанцію хочу пройти. Все отлично проходить, так як... Соперник непростой, и на протяжении 3 месяцев я готовился к себя, к настоящей, можно сказать, войне, 12-раундному поединку, потому что титул отстаиваю свой впервые.